У Рокитному на Київщині відбувся всеукраїнський турнір з міні-футболу «Кубок легенд» серед ветеранів 65+. У ньому взяли участь 5 футбольних команд з Одеси, Черкас, Умані, Києва та селища Рокитне. За підсумками турніру команда «Ветеран» з Черкас виборола 2 місце у матчі проти команди «Ветеран» з Києва, де вирішувалася доля першого місця. Черкащани першими забили гол, але втримати ініціативу їм не вдалося. У підсумку поступилися супротивникам з рахунками 1-3. У індивідуальних номінаціях учасник змагань черкаський футболіст Віктор Сухорук здобув звання кращого воротаря турніру. Нагадаємо, команда «Ветеран» торік також брала участь у цих змаганнях та вийшла переможницею.